Зекономити час та кошти пенсіонерів. У селі Богатир Донецької області відкрили агентський пункт з обслуговування громадян. Раніше, щоб отримати довідки про розмір пенсії, консультації спеціалістів чи то пенсійні посвідчення, жителі їздили до райцентру за 20 кілометрів від села. За якими відповідями сюди ще звертаються, дізнавалися наші журналісти. Агентський пункт з обслуговування громадян відкрився у будівлі сільради. Сюди пані Галина звернулася вперше. Пенсіонерка просить навчити її користуватися електронними сервісами фонду. Зареєструвалась на веб-порталі, а пользуватися я не вмію. От прийшла к спеціалісту на прийом, щоб мене навчили. Щоб показала, як туди зайти, які услуги вони будуть предоставляти, що я можу знати цікавого на своєму особистому кабінеті. Ну, я залишилась дуже довольна тим, що я можу в будь-який час прийти, проконсультуватися, отримати різні інструкції, тому що це невигідно їздити в район, це час, це личне час, потери личного часу, це средства, во-первых, фінансові на білет на автобус. Проїзд до райцентру, кажуть інші відвідувачі пенсійного офісу, коштує 50 гривень, а дорога займає годину. Не кожен може поїхати туди, дуже добиратися тяжело, і взагалі він так ще й на отшибі знаходиться, тому тяжеловато. А зараз взагалі буде удобно, все-таки село велике, тому як-то молодці. Бабушкам, дедушкам, якщо добиратися у кого-нибудь транспорту, нанімають машину, це дуже дорого. При нинішніх пенсіях, хоч і повисили пенсію, але... И подорожала, соответственно, и жизнь. Поэтому им очень накладно. Если оказывается, у нас же начинают справочки какой-то нету, что-то где-то не хватает, и начинается несколько раз ездить бабушкам, им потом кушать просто не за что. А так хоть, конечно, удобнее будет. Сюди ж можуть звертатися і мешканці сусідніх сіл. І вже звідси за допомогою скайпу вийти на прямий зв'язок з головним районним офісом. У нас в совєті є віддалені села, дуже багато там є ще пенсіонерів, яким тяжело добиратися до районного центру. Вони, звісно, приходять до нас і спілкуються по скайп-зв'язі, вирішують свої проблеми. 13 населених пунктів охопив цей агентський пункт, в яких ми зможемо надавати послуги пенсіонерам. І не тільки. Люди, насамперед, які збираються на пенсію, ми їм надавали послуги в запитах якихось довідок, які вони самі не зможуть зробити. Також надавались перелік документів, які потрібні для виходу на пенсії. Ось. А також ще надавали ми довідки про розмір пенсії. Це самі такі питання, з якими звертались люди на сьогоднішній день. Агентський пункт у селі Богатир загалом обслуговує жителів Роздольненської, Костянтинопільської та Андріївської сільради. Надія Задорожня, Влад Бобрун, Дмитро Качин, Подія.